Що до снарядного голоду Російської Федерації, з'явилася інформація, з'явилося відеозвернення Євгена Пригожина, якому він вказує про те, що боєприпасів у вагнерівців залишилось на кілька днів, тому бойовики не можуть продовжувати воювати. Як вказується, він висунув ультиматум російській владі про те, що якщо не забезпечать боєприпасами, то вони будуть відходити. От щодо снарядного голоду, будь ласка, зі сторони Російської Федерації. Ми маємо розуміти, що те, що ця, навіть не можна сказати, голова, розмовляючи блазень бункерного діда каже, ну тому немає віри, він багато разів там щось там плазував, щось там висловлював, якісь такі заяви казав, тому з тим, що він каже, ну він для мене такий же персонаж, як і, крім того, що він ворог, крім того, що він військовий злочинець, крім того, що він просто ну ватажок найманців, гвалтівників і злочинців, то він певним чином його ці от в тому числі заяви йдуть в порівнянні з одним відвідувачем концерту цього Кобзона, який уже там напевно десь в партері сидить чи відложить, це Жириновський. Тому сподіваюся, пан цей блазень Пригожин так само долучиться до віп-ложі концерту Кобзона разом з цією своєю зграєю блазень. І ну про те, про його заяву, можливо, вони навпаки роблять якісь вкиди. Я не можу повірити те, що повним ходом вичерпалися всі запаси боєприпасів уорків, тим паче. Ну, на жаль, недооцінювати ворога ні в якому разі не можна, і вони з часів Радянського Союзу, Радянської імперії готувалися до цієї війни ще, напевно, з часів закінчення Другої світової війни, вони готувалися до великої війни там з демократичним цивілізованим світом, тому, на жаль, накліпали боєприпасів у своїх сховах дуже багато, і тому це певні якісь тактичні ходи, які, ну, до яких не треба, нам треба в першу чергу розраховувати на свої сили, нам треба займатися, тренуватися, навчатися на тому озброєнні, яке нам дають наші західні партнери, за що їм вкотре треба дякувати. Так, звичайно, недооцінюємо ворога. Пане Володимире, напевно, що ви вже бачили інформацію про те, що бавовна долетіла знову до Крима. Скажіть, будь ласка, як особисто ви і як особисто ваші побратими сприймають дану інформацію, як реагують? Кожен український герой, український солдат, військовослужбовець, він на своєму місці певним чином робить бавовну. І якщо це говорити про бійця, який зараз під Бахмутом, на нульовій лінії, щохвилини, що кожні півгодини, а ми вже прекрасно розуміємо, що на найбільш гарячих напрямках ворожі атаки, ворожі штурми йдуть конвеєрами кожні півгодини, то кожна кинута граната ворога – це маленька бавовна. Кожна випущена міна чи з гранатомета – це теж маленька бавовна. І те, що вдається нашим побратимам з тих підрозділів або спеціалізованих підрозділів знищувати, скажімо так, ворога там, де треба його знищувати, ну, ми тільки вітаємо успіхи кожного. І, зокрема, ну, знову ж таки, я знаю, наскільки мої побратими, які ну напередку в окопах на нулі тримали оборони, коли ми артилеристи, ми мінометники знищували там такі величезні ворожі цілі, як ангари з боєприпасами, або ангари з технікою, або склади з боєприпасами, коли там на території ворога, і це, до речі, є в відкритих джерелах, там на моїй сторінці в Фейсбуці або на сторінках бригади, батальйону, можна це подивитися, то наші побратими це сильно-сильно піднімає величезний моральний дух, хлопці розуміють, що у ворога великі втрати, у ворога паніка, ворог не знає, що робити, це дезорганізація, це ну, ті втрати, які ворог несе і на Бахмутському напрямку, дуже серйозно послаблюють їхні можливості і перемелюють їх наступальний потенціал, їхній моральний дух. І взагалі там ну, можливість, вміння і якість того, як вони пробують просуватися.